Далее, вдруг, совершенно неожиданно. Его чекала Гаага, але поїхати довелося в московське СІЗО. Поразительно. Дочекався удару у спину і російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков, колишній так званий міністр оборони так званої ДНР. Саме його нідерландський суд заочно засудив до довічного терміну через збиття малайзійського Боїнгу в небі над Україною. Якщо є вибір між погіршими рішеннями, то в Кремлі приймуть саме худше. Вообще саме худше. Гіркін був відомий своїми відеоблогами, в яких він традиційно скавуливий радив міністерству нападу, як краще воювати проти України. Вся армія вас ненавидить. Ба більше, не гребував час від часу відкривати рота і на бункерного діда. Візьміть себе в руки, Володимир Володимирович. У вас все ще є шанс возглавити воюючу країну, а не повторять судьбу Муаммара Каддафі, которому в задницю, як відомо, засунули черенок. Володимир Володимирович, заткнись просто, молчи лучше. Вочевидь, мовчати краще було б Гіркіну Стрілкову. І хоча він публічно не підтримав нещодавній заколот Пригожина, зрештою, саме йому, а не ватажку вагнерівців, закинули заклики в екстремізмі через дописи у соцмережах. Якщо цих придурків, навіть мятеж Пригожина, не подвиг ні на які дії, я вже не знаю, чесно скажу, вони взагалі на щось способні? Вони всі удрали з Москви. Все, просто все, включая нашого президента. Стрілков дуже любив моделювати майбутнє тимчасової Російської Федерації. Є підозра, що тепер це майбутнє чекає і особисто його. На кукан і на сковородку. Це стосується як Російської Федерації, так і її руководства. Так званий клуб розлючених патріотів, який Стрілков нещодавно намагався організувати як недоопозиційний політичний рух, вочевидь закривається. Найнудніший блогер серед російських пропагандистів сидітиме в СІЗО щонайменше до 18 вересня. Пушкін дописався, Гагарін долітався, Гіркін договорився. І, в принципі, хороші новини. Там банка з павуками продовжує активно рухатись. Можемо бажати успіхів усім учасникам процесу. Справді парадоксальна ситуація. На Москву йшов Пригожин і збивав літаки і вертольоти, а затримують Гіркіна. Ну, це особливості путінського режиму. Їжте, будь ласка, не обляпайтесь. Інші ж особливості путінської деменції – це щораз нові погрози, які більше скидаються на черговий кремлівський стендап. І знову з історичними екскурсами. Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Путін заявляє, що найближчий сусід і союзник України – Польща – планує анексувати частину нашої території. І саме для цього спочатку Варшава залучить свої війська на українській землі. Тож Москва вже готує страхітливу відплату. Якщо польські частини війдуть, наприклад, во Львов або на інші території України, то вони там і залишаться. Причому залишаться навсегда. Кремлівська маячня вже не вражає навіть власну аудиторію. Про міжнародну угоду й говорити. Так само і російська пропаганда, яка у своїх репортажах давно знищила всі американські БМП «Бредлі». Видання «The Washington Post» уточнює. За даними американських військових, лише близько десятка бронемашин були знищені. Решта з майже 200 переданих або й досі в строю, або вже давно полагоджені. Така сама картина і з іншими бронемашинами, отриманими ЗСУ від західних партнерів. Десь на Донеччині українські бійці показують, як турецькі кірпі цілком спокійно повертаються після бойових завдань. По лобовому склу працював крупний калібр 14,5. Це скло було взагалі з водійської сторони. Ми їх вирізали, поміняли місцями, ну, тому що через те вже нічого не видно. Ремонтники розповідають, ці турецькі броньовики можуть витримати наїзд одразу на 3 протитанкових міни і своїм ходом повернутися на місце базування. Тож і наші бійці спокійно вирушають на завдання, якщо знають, яким транспортом вони пересуватимуться під ворожим вогнем. Кірпі – це взагалі машина. Спасіба Ердогану, спасіба його виробникам, що придумали таку машину і що надали нам можливість на ній воювати і відстоювати своє. На сьогоднішній день у нас в батальйоні ні одного загинулого немає в кірпі. Наприклад, якщо взяти бойові дії наші на Херсонщині і взяти час, то зараз втрати зведені до мінімуму. Особисто я це пов'язую з
опытом, який набувають наші бійці. Тобто ми навчились воювати на цій техніці, ми навчились її обслуговувати, ми навчились її ремонтувати. А ще українські військовослужбовці відзначають темп, який союзники тримають від початку року. Техніку постачають у більших обсягах, вона приходить набагато швидше і отримує всі потрібні для ремонту запчастини. Адже ці броньовики – це не просто залізо. Це залізо, яке щодня рятує чиєсь життя. Вона сьогодні повернулася з бойового виїзду, нам сьогодні її пригнали на технічне обслуговування. Тобто ми хлопцям стараємося такі машини, які працюють постійно, заганяти їх сюди і не ждати, поки машина поламається, а заздеглить, тобто зробити огляд машини, поусувати недоліки, які є. Це все життя. Олексій Пасак, 5 канал.